Зима улюблений салат в цікавому варіанті подачі у вигляді кавунової скибки. А вільний край тарілки можна доповнити овочевою або рибною нарізкою. Збірка салату класична, єдине, що треба зробити, це переділити роз'ємну круглу форму навпіл. Я обгорнула шматок картона харчовою плівкою. Викладаю натерту картоплю, прошаровую майонезом, потім викладаю оселедець, цибулю і знову майонез. М'якоть кавуна буде імітувати натертий відварений буряк, який я змастила рожевим майонезом. Прибираю картон і бокову частину теж заповнюю буряком, змащеним рожевим майонезом. Зелену шкірку кавуна імітує дрібно нарізаний кріп, який я викладаю на закруглений бочок. Біла частина шкірки – це просто смужка майонезу, а насінинки в кавуні буде імітувати гарбузове насіння. На вільний край тарілки, як я вже і казала, можна викласти овочеву або рибну нарізку. І тепер давній рецепт всіма улюбленого салату заграв новими фарбами.